З нами на зв'язку Андрій Волянський, лікар-імунолог, доктор медичних наук. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Вітаю вас. Пане Андрію, передусім хотіли б з вами поговорити про старт вакцинації в Україні. Бачимо, що в перший день не так багато медичних працівників було вакциновано, натомість напередодні ця кількість значно збільшилася. Але разом із стартом вакцинації ми яскраво побачили старт відмови від щеплення саме лікарями. Ми напередодні спілкувалися з першим лікарем, якому зробили вакцину в місті Києві, і він зазначав, що лише він і медсестра з його відділення, це двоє осіб, а там працює 24, виявили бажання вакцинуватися. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили старт вакцинації певною мірою спротив частини саме лікарів до вакцини? І, будь ласка, ваші думки, чи будете вакцинуватися ви, а можливо вже й провакцинувалися? Прошу. Ну, от смотрите, за 2 сутки вакцинації було вакциновано около тисячі людей. Угу. Для сравнения, в Гибралтаре ежедневно вакцинируется около 1000 людей. Население Гибралтара 1000 раз меньше населения Украины. Ну, в общем, еще пока вакцинация не началась. Скажем так, что по поводу отказов? Ну, во-первых, изначально мы не ставили вопрос, а те, кто подлежат вакцинации, они были инфицированы или нет. Угу. Например, я не планирую вообще вакцинироваться, потому что я переболел. Лишь когда в будущем появятся новые вакцины уже против новых штаммов, этот вопрос, возможно, будет актуальным. Хотя есть и перекрестная защита. Но это вопросы теории. Что с отказами у медработников? Из них часть переболела. Так. Из них часть переболела, но об этом не знает. А желательно бы, чтобы узнала. И я видел те интервью с медработниками, которые благоразумно сдали анализ, не нашли у себя антител и вакцинировались. Это рационально и логично. Я рекомендовал бы это делать всем, потому что есть еще один весомый фактор. Это недоверие к вакцинации вообще и конкретно к данной вакцине. Так, ну бачите, тут сукупність факторів, але дуже важливу деталь ви зазначили, так, що перед тим, як вакцинуватися, має відбутися певна така перевірка з відповідним алгоритмом. Наскільки правильно ми теж інформацію аналізуємо, ці алгоритми, вони мають дотримуватися, і коли лікар приходить, то там як мінімум має бути огляд, запитання, тобто мінімальна якась поінформованість, вона обов'язкова, так, і це ж стосується не тільки вакцини від коронавірусу, там навіть банально щеплення від грипу, коли приходить людина робити, теж її запитують про самопочуття, вимірюють температуру і так далі. А що вже говорити, звичайно, про коронавірус? Да, безусловно, перед вакцинацією нужно осматривать пациента в соответствии с нормативными документами. Но по поводу анализа на антитела перед вакцинацией, угу. Наша национальная группа экспертов еще в январе признала, что эти анализы не нужны перед вакцинацией, что они вредны, что они должны использоваться лишь в научных целях. И естественно, что никакого прописанного алгоритма для медработников и для будущих всех категорий, которые подлежат вакцинации, с включением этого анализа нет. То есть он считается нежелательным нашей национальной группой экспертов. Что говорить? И эти рекомендации были утверждены в МОЗ. Угу. Те, що ми повертаємося до адаптивного карантину, те, що Івано-Франківщина в досить таких суворих обмеженнях, наскільки це є доречним кроком, ми ж проходили вже так, адаптивні карантини. Ми пам'ятаємо, що в деяких регіонах, ну, м'яко кажучи, не надто дотримувалися тих обмежень, які були. Станом на сьогодні ми можемо, в принципі, говорити, що в Івано-Франківську і в Івано-Франківщині будуть дотримуватися. Але цей спосіб, що ми повертаємося, значить, що він був дієвий для стримування поширення хвороби? Да. Ізоляція і більш жорсткі варіанти в виде локдауна, они эффективны. И украинцы в целом себя показали весьма дисциплинированными. И наша низкая заболеваемость в течение января и февраля, это тоже весомо.
Но, к сожалению, потенциал у пандемии в Украине еще далеко не исчерпан. И мы видим в последние дни резкий рост количества новых инфицированных и понимаем, что уже через 2 недели он реализуется в росте количества летальных исходов. То есть и март, и апрель будут в Украине горячими и, безусловно нужны изоляционные мероприятия. А як би ви оцінили процес підготовки тих чи інших регіонів до можливих спалахів? Візьмемо до уваги, знову ж таки, Івано-Франківщину. Там навіть розгортали мобільний шпиталь. Хоча, здавалося б, так, з кількістю ліжок уже б не мало бути особливих проблем. Візьмемо навіть до уваги, знову ж таки, вкотре нагадаю про наше спілкування з першим лікарем з Олександрівської лікарні, який провакцинувався в Києві. Він каже, в мене у відділенні вільних ліжок не буває. Щойно ліжко звільняється, людині стає краще, так, її виписують одразу на те ліжко лягає людина, якій зле. Як би ви оцінили ось за весь час вже перебігу хвороби, за весь час боротьби, все-таки готовність наших лікарень розгортати додаткові ліжкомісця? Адже, вкотре наголошу, ситуація на Івано-Франківщині показала, що, ну, виявляється, є певною мірою проблеми. Не менш краща ситуація, так, попри те, що немає там зараз червоного рівня і дуже наджорстких заходів, це Чернівці, так, це Буковина. Ну, есть некоторые региональные отличия и по почечному фонду, и по проценту с кислородной поддержкой. Это очень-очень важно, потому что на сегодня практически для каждого госпитализированного нужен кислород. Или стационарный, или хотя бы в виде концентратора кислорода. Из-за чего переполнена Александровская больница и, в частности, отделение реанимации. Высокий уровень оказания медицинской помощи, и люди и из Киева, и регионов хотят, чтобы их родственников лечили именно в Александровской больнице. Здесь объяснение простое. Но в целом, говоря об Украине, все-таки надо должное отдать нашей исполнительной власти. В течение осени был создан значительный запас коечного фонда, и большая часть их была оборудована кислородом. И поэтому на сегодня заполненность где-то в среднем по стране около 30%. То есть у нас есть запас. З запасом йдемо. Що стосується вже трішечки такого найближчого, сподіваємося, майбутнього, це продовження імунізації. Ми чуємо від пана Степанова про різноманітні домовленості з різними виробниками вакцин. І, знаєте, ось з одного боку складається враження, ну, якщо у нас в Україні буде, умовно кажучи, вибір, ось є, будь ласка, Covishield, так, за ліцензією AstraZeneca, ось, будь ласка, там, Pfizer, Moderna, Sinovac і так далі, і так далі. Коли є лінійка різних вакцин, в людей може з'явитися вибір, так, ми моделюємо ситуацію. Але з іншого боку, коли ось у нас стільки цих вакцин, постає певною мірою і розгубленість. І це не буде спонукати людей навпаки, знову ж таки, продовжувати частини суспільства, продовжувати сумніватися в якості вакцин, те, що їхня кількість, неспроможності зробити вибір, а якою вакциною собі робити щеплення. Ну, вот смотрите, в ближайшие месяцы не будет реального выбора, потому что 117 или около этого тысяч доз от Pfizer, они, возможно, придут, но это очень-очень мало. И вакцина от Pfizer, она в дефиците. То есть, я не думаю, что Украина, у них очереди, это страна... Приоритетно, так. Мы ожидали китайскую вакцину, но скорее всего, ее поставки будут не раньше, чем в апреле. То есть в ближайшие недели выбора однозначно не будет, а вакцинация в мае, в июне уже в очень большой степени потеряет свой смысл, потому что волна пойдет на спад. Те люди, которые заболеют и умрут в марте и в апреле, в ближайшие 2 месяца в Украине.
Є ще питання, яке стосується от власне можливого ймовірного майбутнього щодо ситуації з коронавірусом в Україні, і стосується нових штамів. От власне головний санітарний лікар Віктор Ляшко сказав, що власне на днях мають прийти результати секвенування саме вітчизняними лабораторіями зразків пацієнтів, які от саме хворіють на Івано-Франківщині, і нині чекають, що чи є в Україні нові штами коронавірусу, чи немає. Я б хотіла вас запитати, наскільки, наприклад, ймовірно, що багато нових штамів коронавірусу в Україні, і яким чином це може повпливати на подальшу політику навіть з вакцинацією? Адже ми розуміємо, що необхідно буде закуповувати нові препарати або робити інші дослідження і змінювати підходи. Да, ви абсолютно праві. І єдине, що в Україні йде значительне запаздування в діагностиці, взяли образцы, их отправили за границу, и через некоторое время мы узнаем, а уже пришли ли новые штаммы в Украину. Они рано или поздно придут, и это процесс абсолютно неизбежный, и вопрос здесь, в общем-то, скорее в другом. Если тактика лечения и препараты для лечения меняться не будут, вне зависимости от штамма, то вакцины могут оказаться неэффективными. И Модерна первой заявила о разработке вакцины против новых штаммов. Это в первую очередь идет речь про южноафриканские и бразильские варианты, не про английские, потому что все-таки якобы сегодняшние вакцины в отношении английского варианта еще достаточно эффективны. А ось коли ви говорили про ефективність і про нові штами, зазначили таке поняття, так як перехресний вплив. Сказали, що в теорії можна дещо розлогіше. І чи отримаємо ми дійсно в майбутньому ось такі багатофункціональні вакцини, як ми, наприклад, маємо від того ж таки грипу, коли є різні штами, і одна вакцина нам дозволяє певною мірою убезпечитися від двох, від трьох одразу? Да, я хочу зробити комплімент вам за абсолютно четкие, понятные и правильные вопросы. Потому что об этом много не говорят. Ну, разумеется, перекрестный иммунитет есть. Потому что ученым этот известен уже около 60 лет, а человечеству известен много миллионов лет. То есть мы с вами с этим вирусом, а вернее с иными его разновидностями в жизни встречались, и, скорее всего, неоднократно. И мы несем какую-то защиту. Возможно, она не полноценна, но, тем не менее, она есть. И это объяснение еще и того, из-за чего некоторые люди, в принципе, не заболевают или переносят эту инфекцию очень легко. А понадобится ли сезонная вакцина? Очень вероятно, потому что в течение последнего года пандемии мы поняли, что коронавирус – это все-таки абсолютно отдельный респираторный вирус, и тяжесть инфекции, которую он вызывает, абсолютно сопоставима с гриппом. И на сегодня мы говорим, что уже и летальность у этих инфекций, она близка, около 0,1%. 0,1% – это много, это умирает один из тысячи инфицированных. Вот поэтому нужно продумывать уже стратегию будущей защиты человечества и от гриппа, и от новых вариантов коронавируса. И подытоживаю, вакцина, которая будет сезонной и содержать в себе несколько штаммов гриппа и, скажем, 2 или 3 штамма коронавируса, она вполне вероятно будет уже в ближайшее время создана. Пане Андрію, мені доводилося неодноразово натрапляти на думки лікарів-інфекціоністів, де вони наголошували наступне і відзначали такий момент, що у нас порівнянні з минулими роками не настільки відбувся спалах грипу. Бо традиційно так у нас були карантини, коли так були спалахи грипу. А цього року цього вдалося певною мірою запобігти, убезпечити, можливо, навіть так і не цілеспрямовано, а так опосередковано. Завдяки тому, що люди все одно носили маски, була дистанція. А в принципі, всі ці моменти дозволяють і убезпечити від розповсюдження того ж таки грипу. Чи погоджуєтеся ви з такими думками? Да, ви абсолютно праві.
И можно сказать, что заболеваемость не снизилась гриппом, что его просто нет. Ни в Украине, ни в Северном полушарии, ни в мире в целом. То есть гриппа просто нет, и это нет, она возникла благодаря всем этим карантинным разнообразным и более жестким, и более мягким мероприятиям в мире. То есть, как ни странно, оказалось, что изоляция более эффективна в отношении гриппа, чем в отношении коронавируса. И я продолжу. Снизилась заболеваемость и коклюшем, и эпидемическим паротитом, и мононуклеозом. Все это благодаря, опять-таки, вот этой частичной изоляции. И отсюда же вытекает очень весомое предостережение. Растет количество уязвимых. Это касается в первую очередь новорожденных и детей младшего возраста, у которых нет защиты. То есть ежегодно какая-то часть детской категории она знакомилась с гриппом, с коклюшем, с коронавирусом и другими инфекциями. А в этом году не познакомилась. И поэтому количество уязвимых детей выросло, скажем, вдвое. И очень важно об этом задуматься уже сейчас и активировать вакцинацию детей против пневмокока, ротавируса, коклюша и других инфекций. Потому что следующий холодный сезон будет крайне тяжелым для детей. Об этом нужно задуматься уже. Ну, бачите, як пандемія коронавірусу так вкотре гучно підняла питання довіри до вакцинації, так і йдеться ж не лише про вакцину від коронавірусу, адже ми знаємо, що частина наших громадян взагалі проти вакцин тих чи інших. Ну, ось таку ситуацію маємо. Пане Андрію, вам дуже дякуємо за спілкування. Спасибі, що доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку був лікар-імунолог, доктор медичних наук Андрій Волянський.